Смерті Ібрагіма Раїсі викликала неабиякі дискусії у світі. Видання «Тайм» вже заговорили про наслідки та можливих підозрюваних у смерті іранського президента. Свій аналіз ситуації видання розпочинає з того, що серед 88 мільйонів іранського населення об'єктивно прихильників самого режиму було близько 20%. Серед причин цієї катастрофи видання розглядає не лише політичну діяльність Раїсі, але й несприятливі погодні умови та небезпеку польотів на іранських літаках. Небезпека ця пов'язана із санкціями, котрі діють десятиліттями і впливають відповідно на технічне обслуговування. Причину аварії поки що не розслідувано, але будь-який офіційний висновок буде відкритий для інтерпретації, як і феєрверки, що спалахнули на вулицях Тегерана в неділю ввечері. Чи святкували вони напередодні свята, присвяченого народженню Рези, відомого як «Восьмий імам», або смерть Раїсі, сумнозвісного жорсткого президента? Видання «Тайм» також наголошує на тому, що авіакатастрофа сталася через 2 місяці після атаки Ірану по території Ізраїлю. Атака була безпрецедентною за своїми масштабами. Ізраїлю довелося залучити союзників для того, аби не ескалювати подальшого конфлікту. Одразу після цієї атаки мова зайшла про те, що Ізраїль обов'язково відповість. Проте на той час ця відповідь була, як пише видання, досить символічною. Цахал вдарили по зенітній батареї, котра охороняла ядерний об'єкт. В «Тайм» також зазначають, що сам літак впав неподалік Азербайджану. Це країна, котра є найменш дружнім сусідом для Ірану, бо ж підтримує відносини з Ізраїлем. І от однією із вірогідних причин смерті, також яку розглядають нині, є, звісно, що погодні умови. Зазначається, що в той день політ, направду, був ускладнений вітром, туманом та дощем. Ще однією причиною називають саме внутрішньополітичні перипетії в самому Ірані. Тим паче, нині ходять чутки про те, що лідер Ірану Алі Хаменеї, котрий правив 35 років, нині важко хворий, і його наступником міг стати саме Раїсі. Я нагадаю, що сам Раїсі не мав багато, як я вже сказала, прихильників своєї політики, ґрунтувалися невдоволення, зокрема і на тому, що у 2021 році, коли він обрався президентом, була досить низька явка на виборах та звинувачення нинішнього президента у фальсифікаціях результатів. В той же час, до прикладу, видання The Economist відзначає, що смерть Раїсі понесе за собою неабиякі наслідки, що така подія, вона просто збурить іранську політику, і це може виявитися справжньою кризою для режиму, якому необхідно буде в досить швидкі терміни знайти нового президента. Противники Ірану, в тому числі Америка, Ізраїль і Саудівська Аравія, розглядають можливість поглиблення своїх зв'язків у сфері безпеки, щоб протистояти Ірану. Економіка Ірану занепадає і може ще більше постраждати від посилення американських санкцій. А смерть пана Раїсі може також кинути в хаос боротьбу, що насувається на Іран, усунувши одного з 2 головних кандидатів на посаду пана Хаменеї. Президенту Раїсі нині вже згадують невдале управління економікою. До прикладу, видання The Economist зазначає, що навряд чи хтось з іранців буде оплакувати, власне, ось цю смерть. Бо ж Раїсі згадують нині як суддю-вішалку, який своїми нищеннями позбавив життя тисячі політичних в'язнів. Мова йде про ті часи, коли Раїсі ще був прокурором. Протягом багатьох років прихильники жорсткої лінії намагалися забезпечити плавну спадкоємність. Вони призначили пана Раїсі президентом, а в парламенті з'явилася нова порція консерваторів. Тепер їм доведеться шукати нового президента в найкоротші терміни, а деякі політики задаватимуться питанням, чи не організували інші політики катастрофу вертольота, щоби просувати свої інтереси. Попереду на режим чекають нервові дні.
Попри всі ці припущення, нині які з'являються власне в медіа, The Economist відкидає причетність, до прикладу, Ізраїлю до смерті іранського лідера. До цієї думки схиляються також і експерти, які аналізують останні події та версії смерті Раїсі. Він ніколи не заходив так далеко, щоб вбити главу держави, однозначний акт війни, який викликав би жорстку відповідь Ірану. Було б нерозумно ризикувати такими наслідками заради вбивства пана Раїсі, вкрай непопулярного політика, який насправді не має вирішального голосу в багатьох найважливіших політичних рішеннях Ірану.